Говорять броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. І розпочнемо її із розпорядження про скликання чергової 19-ї сесії Бродівської районної ради 7-го скликання. Керуючись пунктом 6, частиною 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, скликати чергову 19-ту сесію Бродівської районної ради 7-го скликання 17 квітня 2018 року о 10-й годині у приміщенні сесійної зали районної ради. На розгляд сесії буде винесено наступні питання – про депутатські запити, про депутатські звернення та заяви, про розподіл залишків коштів загального фонду районного бюджету Бродівського району, освітньої медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам та дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету, що утворилась станом на 1 січня 2018 року. Про дострокове припинення повноважень депутата районної ради. Про виконання комплексної програми інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної влади та управління, протидії проявам терористичного характеру та організованій злочинній діяльності і корупції на території району на 2016-17 роки, затвердженої рішенням районної ради від 21 квітня 2016 року. Про виконання програми сприяння діяльності управління Державної казначейської служби у Бродівському районі за 2017 рік, затвердженої рішенням районної ради від 21 квітня 2017 року. Про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку району на 2017 рік, затвердженої рішенням районної ради від 23 травня 2017 року. Про програму соціально-економічного і культурного розвитку Бродівського району на 2018 рік. Про надання дозволу відділові освіти Бродівської РДА на збільшення норми витрат вугілля для опалення Дуб'євського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-2 ступенів» дошкільний навчальний заклад Бродівської районної ради Львівської області. Про надання дозволу відділові освіти Бродівської РДА на збільшення норми витрат вугілля для опалення Поникв'янської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Бродівської районної ради. Про надання дозволу відділові освіти Бродівської РДА на збільшення норми витрат твердого палива для опалення Гаївського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-2 ступенів дошкільний навчальний заклад». Про надання дозволу відділові освіти Бродівської РДА на збільшення норми витрат твердого палива для опалення Голосковицького навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-2 ступенів дошкільний навчальний заклад». Про надання дозволу відділові освіти Бродівської РДА на збільшення норми витрат твердого палива для опалення Станіславчицького навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-2 ступенів дошкільний навчальний заклад». Про встановлення плати батьків за харчування дитини в сільських дошкільних навчальних закладах районної комунальної власності. Про створення структурних підрозділів закладів загальної середньої освіти. Про надання дозволу на підвезення дітей до Лучківського дошкільного навчального закладу шкільним автобусом Ясенівської загальноосвітньої школи. Про перейменування Бродівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 Бродівської районної ради. Про виконання програми створення районного резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2016-17 роки, затвердженої рішенням районної ради від 5 січня 2016 року. Про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Пониковицької сільської ради.
про внесення змін до штатного розпису районної телерадіокомпанії «Броди», про виконання програми зайнятості населення Бродівського району на 2013-17 роки, затвердженої рішенням районної ради від 11 червня 2013 року, про програму зайнятості населення Бродівського району на 2018-22 роки, про районну програму підтримки проведення масових заходів у районі на 2018-2020 роки, про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення району на 2017-19 роки, затвердженої рішенням районної ради від 21 лютого 2017 року. Про внесення змін до програми енергозбереження для населення Бродівщини на 2017-20 роки, затвердженої рішенням районної ради від 16 березня 2017 року. Про хід виконання у 2017 році районної програми першочергових заходів підтримки філії «Бродівська ДЕТ» Державного підприємства «Львівський облавтодор» з утримання автомобільних доріг загального користування у зимовий період в межах району на 2017-18 роки, затвердженої рішенням районної ради від 7 грудня 2017 року. Про виконання програми підтримки комунального підприємства «Районна газета «Голос відродження» щодо висвітлення соціально-економічних проблем міської, селищної та сільських громад району на 2017 рік. Про надання дозволу відділові освіти Бродівської райдержадміністрації на укладення договорів оренди нерухомого майна. Про надання дозволу відділові культури, національностей, релігій та туризму Бродівської РДА на передачу в оренду приміщень, гаражів та кіносховища кінотеатру «Галичина». Про звернення Бродівської районної ради до Львівської обласної державної адміністрації щодо вирішення питання встановлення в межах району на автодорогах Р-39 Броди-Тернопіль і Т-14-10 Броди-Червоноград габаритно-вагового контролю проїзду автомобільного транспорту та проведення ремонту автодороги Т-14-10 Броди-Червоноград. Про програму підтримки діяльності Бродівської районної організації ветеранів національно-визвольної боротьби «Братства вояків ОУН-УПА» на 2018-20 роки. Про районну програму міжнародного та транскордонного співробітництва європейської інтеграції на 2018-20 роки, а також «Різне». На сесію запросити народного депутата України, депутатів Львівської обласної ради, голову, заступників, начальників управлінь, відділів райдержадміністрації, міського, селищного та сільських голів. Голова районної ради Євген Швед. У Бродах запрацював пілотний проект для ширшого залучення до роботи малозабезпечені родини та внутрішньо переміщених осіб. Нараду з даного питання було скликано у Бродівській райдержадміністрації, де й обговорили реалізацію даного проекту. Мета «Руки допомоги» – дати шанс малозабезпеченим родинам та переселенцям вийти з фінансової скрути з допомогою працевлаштування чи започаткування власної справи. Щоб стати учасником проєкту, треба звернутися в управління соціального захисту або центрів зайнятості за місцем проживання. За програмою можна обрати або допомогу у працевлаштуванні, або участь в оплачуваних роботах на користь громади, або фінансову допомогу на започаткування власної справи. Відповідальність починається з мене у рамках цієї акції. 30 березня у Бродах було проведено профілактичний рейд, у якому взяли участь спільно працівники служб для сім'ї, дітей та молоді, сектору молоді та спорту, а також Бродівського районного відділення поліції. Вони обстежили парки, сквери, пришкільні території навчальних закладів та стадіон «Ювілейний».
Під час огляду виявили трьох повнолітніх осіб, що розпивали алкогольні напої у парку на Майдані Свободи. Працівники поліції склали на порушників адмінпротокол за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а це розпивання пива алкогольних або слабоалкогольних напоїв у заборонених законом громадських місцях чи поява у стані алкогольного сп'яніння. А також провели з ними профілактичну бесіду. Ще двох неповнолітніх, які палили цигарки, учасники рейду затримали на Гончарській на території дитячого майданчика. З ними також провели профілактичну розмову та вирішується питання щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності. Минулого тижня на свій виборчий округ навідався народний депутат України Михайло Бондар. Зранку він поспілкувався із бродівчанами, а відтак вирушив у рейд селами. Про що говорив із виборцями, розповість Роман Єльчанінов. Робочі візити на виборний округ народного депутата України Михайла Бондара вже стали традиційними. Зокрема, у рамках візиту на Львівщину впродовж тижня нардеп відвідав обласний центр та прилеглі райони. Власне, побував у Буському, Радехівському, Кам'янка-Бузькому. Не оминув увагою і наш Бродівський. Саме тут, у передостанній день березня, окрім нашого міста, де відбувся прийом громадян, Михайло Леонтійович разом з помічниками завітав у Пониковицю і прилеглі населені пункти. Сільська школа зібрала чимало охочих поспілкуватись з депутатом. Розпочали зустріч з приємного. Буквально цими днями помічник нардепа Тетяна Лісковецька отримала подяку від голови облради у проєкті «Змінимо країну разом». Присутні оплесками привітали Тетяну Степанівну і далі приступили до роботи. Спершу народний депутат проінформував поників'ян про свою роботу у Верховній Раді України. Якщо брати, наприклад, окремо місяць роботи, то в нас виходить так: два сесійних тижня, тиждень роботи в комітетах, і якраз це четвертий тиждень, це є тиждень роботи з виборцями. Якщо брати роботу сесійну, хто має можливість заходити десь на сайт Верховної Ради, десь аналізує, якщо інтересуєтеся роботою депутата, я є другим по відвідуваності в Верховній Раді. Я постійно на робочому місці, постійно приймаю активну участь в обговоренні законів, поправок і так далі. Тому мінімум за це можете бути спокійні. Тобто я весь час представляю вас, як і маю робити в стінах парламенту. Оскільки Михайло Бондар – голова комітету вугільної промисловості, прозвучала інформація і про модернізацію шахт Львівщини, на що з держбюджету було залучено майже 80 мільйонів гривень. Також шахтарям підняли на 40% заробітну плату. Дійшла черга і до бесіди у формі питання-відповідь. Найперше присутні поцікавились забороною використовувати у будівництві шкідливих матеріалів, зокрема шиферу, що містить у своєму складі азбест, та запропонували замінити на менш шкідливі. На поставлене питання Михайло Леонтійович зазначив, що в Верховній Раді вже є подання на уряд про розроблення відповідної програми. Програма розробляється, вона вже впроваджена. Тільки коли вони винесуть на розгляд цю програму, я поки не можу вам сказати. Але обіцяю, що я цього разу от приїду, я виступлю з трибуни Верховної Ради якраз по тому питанню, щоб пришвидшити затвердження такої програми і мінімум на навчальних закладах позамінювати. Тому що я впевнений, що як на жилих будинках, так само і на навчальних закладах азбесту, шиферу бути не може. Не може однозначно. Далі спілкувались про болючі проблеми народного дому з села Пониковиця, Палацу культури. Зокрема, йдеться про перекриття будівлі. Дощова вода – ось головна біда цих приміщень. З 2012 року ми попали в такий проєкт перекриття даху, як от школа. Виділили нам по частях 4 роки 856 тисяч. Перекрили наш народний дім. І я би хотіла, щоб після зустрічі побачили наслідки того перекриття. Скільки вже було комісій, кажуть, що вже люди, які працювали, ці підрядні організації, вони не існують. Бібліотека затікає, зимовий сад затікає, практично неможливо нічого зробити з тим дахом. Мені стидно людям очі дивитися, скільки держава виділила там ще гірше зробили, чим там ще гірше зробили, як є. Прекрасний палац культури, який все опалюється. Діючий палац культури, де є спортзал, де є бібліотека, де є інтернет-клуб, кінозал.
Через неякісно зроблений дах затікає бібліотека і сад. Вода усюди – під ногами та на стелі. Якщо на сходах її ще можна якось витерти, то стелю потрібно рятувати негайно. Через надмірну та регулярну вологість сюди кинувся грибок, який не лише шкідливий сам по собі, а й може знищити усю будівлю. Діти відвідують, ми тепер в основному заходи проводимо або в кабінеті художнього керівника, або тут твоє, тому що я боюся. Якщо я приходить дитина, я стою з того боку, дитина прийшла, вибрала собі книжку, поспілкувалася і пішла. Бо я не знаю, воно тут, воно сипеться само собою, вже все ти стоїть, і відповідати за... Потребує перекриття і сільська школа. В першу чергу це є розробка кошторисної документації. Без неї, на жаль, ніякі кошти не вдасться залучити для ремонту. Після цього є декілька моментів, як ці кошти можна залучити. Перше – це Державний фонд регіонального розвитку. Це фонд, де можна залучити проекти, які є, так, як ми так між собою називаємо, мільйонниками, тобто які будуть вартувати 2-3 мільйона і більше. І є, наприклад, мікропроекти, які без експертизи там, до 300 тисяч і з експертизою там, 400 тисяч гривень. Тому я знаю, що у вас впроваджувалися там, і по заміні вікон такі проекти, що виписалися. Тому заміна даху вийде тільки через ДФР. Одним словом, усе більш ніж очевидно. Проблема у єдиному в районі такому палаці говорить сама за себе. І найголовніше, що через недбалість будівельників постраждати можуть діти, учні школи та відвідувачі книгозбірні. До речі, про дітей. Оскільки на всі об'єкти одночасно залучити кошти неможливо, Михайло Леонтійович спільно з помічниками обрали ті напрямки, де залучені діти. Це школи, народні доми, садочки, заклади охорони здоров'я, спортмайданчики. Серед поставлених запитань було і тематичне. І ще, будь ласка, у нас от велике село, багато молоді залишилося, всі займаються спортом. Ми хочемо, щоб ви нам допомогли, посприяли в ремонті, капітальному ремонті спортзалу. Попри заміну вікон у спортзалі у вищезгаданому спорткомплексі, справді все ще бракує ремонту. Ще одна проблема цієї ситуації полягає в тому, що ліміт мікропроєктів, через які можна було б залучити гроші, до 400 тисяч, а коштів на ремонт закладів потрібно значно більше. Плавно перейшли і до іншої проблеми, яка хвилює не лише понеківчан, а й усіх жителів Бродівщини – це ремонт доріг. На це питання Михайло Бондар також дав вичерпну відповідь. Зараз чітко ці всі платежі будуть акумулюватися в цьому дорожньому фонді. В Києві потім вони будуть розподілятися по формулі згідно протяжності доріг на область. В районах першочергово будуть виконуватися ті ремонтні роботи тих доріг, де є кошторисна фактично документація. І з кожним роком цей дорожній фонд буде збільшуватися. У 2018 році цей дорожній фонд буде наповнюватися з тих всіх платежів, які я тільки що озвучив, на 50%, в 2019-му на 75%, і в 2020 році він буде 100% наповнюватися. Тому з кожним роком сума буде більша, більша і більша. І для цього треба мати буде документацію, щоб першочергово виконувати ту роботу. Тому, в першу чергу, так як ви кажете, там ямковий не піде. Тому для цього треба, щоб людина, фахівець, виїхала, оцінила, склала дефектні акти і сказала, дійсно, тут, крім, наприклад, капітального ремонту, ніякий там поточний не йде, тільки капітальний ремонт, складаються дефектні акти, кошторисна документація, подається і все. А тут вже я своєї сторони буду. Будете їхати? Обов'язково, добре. Обговорюючи питання оптимізації, понеківчани зачепили і створення у Бродівському районі ФАПів. Дивіться, зараз мажоритарники піднімають дуже багато питань, що є на територіях ті приміщення, які потребують також реконструкції, ті ФАПи. І щоб прописати не тільки будівництво нових, а в тому числі реконструкції, вони зараз це розглядають. Ці кошти є в бюджеті, на жаль, вони ще поки до сих пір не надійшли на область. Якщо вони надійдуть на область, я думаю, що це все є реально. Тому що, наскільки я знаю, була вказівка голови державної адміністрації, щоб райони подавали ці пропозиції, де треба будувати, поки тільки будувати. Чимало проблем виявилось і в селі Ковпин. Богом забути село. Маршрутки до нас не ходять. Автобус, хай Степан Антонович, напевно, теж може сказати, як там автобус їде. Я колись під'їжджаю тим автобусом, шофер свариться, просто свариться зі мною. Та кажіть щось, та говоріть щось. Молочні ріки там вивозять на ті поля гній.
дороги розбивають. Лісгосп. Дзвонила я до Онисківа, я сьогодні до Ореста Ярославовича мала мову. Він каже, ну вода, болото, я не всиплю вам нічого. Як такого шутеру я вам привезти не можу, бо не маю права взяти, бо Львів керує тим його шутером, що він є в лісі. Я можу робити тільки лісові дороги. Якщо я, каже, буду робити лісові дороги, я вам даю гарантію, що я засиплю. Наше село і церкву має, цвинтар має. Своїми силами ми робили до церкви. В тому році ми огородили цвинтар своїми силами. Нам західний Бог з пайовиків виділив теж нам гроші, таку допомогу. Ну, з Божою поміччю ми його загородили. Слава Богу. Одне спасіння, що ще є електричка. До тієї електрички люди теж перейти не можуть, бо всюди темно. По селі темно. Стовби є такі, що як дятел подовбав, скільки заяв не було, раз – ноль. Стовби стоять. Ну, у нас теж і діти є, і молодь є, і пенсіонери. Ну, повірте, ну, Богом забути село. Проблема із виділенням земельних ділянок у Пониковицькій сільській раді теж, як виявилось, наявна. Це питання обговорювалось чи не найбурхливіше. Матері захисників України і самі учасники АТО невдоволені тим, що у виділенні земель присутня несправедливість та не встановлені пріоритети. Ми теж розуміємо, наприклад, львівські хлопці, які воюють поряд, стояли в окопах, з нами сиділи, але, наприклад, землі у Львові немає. Зрозуміло, що вони десь захочуть десь собі. Ну, але пріоритетність якась має бути першочерговість там свої, місцеві, а потім вже інші. Ну, справді, змінте, виходить, от там так. Вони отримують фактично землю, але скільки спілкувалися, вони не будуть нею користуватися. Вони її через скільки 7 років їм дозволено, вони її продадуть. А наші хлопці лишаться з нищим. Якби знати, що вони ніхто не проти, хай би розвідки, інші, але щоб вони використовували таку землю. Завершилась зустріч обміном подарунками та оглядом об'єктів. Далі народний депутат попрямував у Голосковичі, Суходоли та Глушини. Нагадуємо, що у межах реалізації програми підвищення конкурентоспроможності Львівської області до 21 квітня триває конкурс інвестиційних проєктів. Умови програми передбачають відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами, а саме 14%, отриманими у банках та кредитних спілках, які уклали генеральні угоди про співпрацю із Департаментом економічної політики ЛОДА. Співпраця здійснюватиметься у двох напрямках – підтримка малого бізнесу та підтримка підприємницької ініціативи учасників АТО, які працюють у сферах оброблення деревини та виготовлення виробів із деревини та корка, крім меблів, а також виготовлення виробів із соломки та рослинних матеріалів для плетіння, також виробництво меблів і виробництво харчових продуктів. Згідно з умовами першого напрямку програми, розмір кредиту, за яким погашатимуться відсотки для одного суб'єкта малого бізнесу, не може перевищувати 750 тисяч гривень не більше, ніж на 3 роки. Згідно з умовами другого напрямку програми розміру кредиту, за яким будуть погашати відсотки для однієї фізичної особи-підприємця, учасника АТО, не може перевищувати 300 тисяч гривень і не більше, ніж на 3 роки. За детальною інформацією звертайтесь у відділ економічного розвитку, інвестицій, промисловості та торгівлі Бродівської РДА за номером телефону 431-65. 431-65. До вашої уваги звернення Бродівської районної організації Товариства Червоного Хреста. Червоний Хрест – це найстаріша міжнародна благодійна організація, головною метою якої є полегшення страждань людей у мирний та воєнний час. Основна мета діяльності – сприяння органам державної влади України у їх діяльності у гуманітарній сфері. Звертаємось до всіх тих, кому небайдужі людський біль і горе, із закликом взяти участь у проведенні Всеукраїнського місячника Червоного Хреста, який триватиме до 30 квітня. Цьогоріч він проходить під гаслом «100 років милосердя». Його мета – поліпшити життя інвалідам, самотнім громадянам похилого віку,
ветеранам війни, безпритульним дітям та сиротам, хворим на туберкульоз і СНІД, потерпілим від стихійних лих, аварій і катастроф, біженцям, внутрішньо переміщеним особам зі Сходу України та Криму. Якщо ваше серце відкрите для співчуття і горе ближнього ваш біль, районна організація Товариства Червоного Хреста завжди готова прийняти від вас благодійні внески, продукти харчування, ліки, одяг, взуття, миючі засоби, аби не залишити знедолених наодинці з бідою, нагодувати та обігріти самотніх і немічних, старих та убогих. Приєднуйтесь до нас, закликають червонохрестівці, і творімо милосердя разом. Адреса організації – місто Броди, вулиця Щурата, 1. Контактний номер телефону 066-155-34-94. 066-155-34-94. Червоний Хрест також проводить програму «Розшукуйте рідних і близьких». Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними, товариство може допомогти. Служба розшуку Товариства Червоного Хреста України допомагає відновити контакти між членами родини, розлученими унаслідок війн, збройних конфліктів, стихійних лих, природних і техногенних катастроф чи міграції. Члени товариства допомагають розшукувати втрачених рідних, а також відновлювати і підтримувати родинні зв'язки. Також наголошують, що дотримуються принципів конфіденційності та нерозголошення особистої інформації, а допомогу надають цілком безкоштовно. Нагадаємо, що Служба розшуку Товариства Червоного Хреста України, Міжнародний комітет Червоного Хреста та Служби розшуку Національних товариств Червоного Хреста або Червоного Півмісяця складають всесвітню мережу із відновлення родинних зв'язків, яка працює із дотриманням принципів нейтральності та неупередженості у 190 країнах світу, допомагає людям реалізовувати своє непорушне право відновлювати зв'язок з рідними, право знати про долю близьких людей. На цьому середовий випуск районного радіомовлення завершено. На усе добре!